Весняний призов новий, проблеми старі. Військкомати знову зіткнулися з проблемою пошуку призовників за домашніми адресами. Хлопці у нас знімають квартири, по містам прописки не живуть. І це є велика проблема. Плюс ще батьки можуть їх ухиляти. Ховаються відкровенно, відверто, кажуть, що не проживають. Ну, це ми, це все, скажімо так, наша робота, наші ці всі питання. Тенденцію підтверджують цифри. Зокрема, у центральному міському районі більше половини потенційних призовників уникають зустрічі з людьми у формі. Підлягає призову 1621 чоловік, передано в розшук 1021 чоловік. Це які передані на розшук. Основний метод боротьби з неявкою – штрафи. Втім, сума у 170 гривень, вочевидь, лякає небагатьох. Коли буде відкрита по хлопцю, переданий на поліцію в ЄРДР, у нього починаються великі проблеми. В плані того, він не може здійснювати якісь операції, пов'язані зі своїм рухомим, нерухомим майном, а також виїзд за кордон. Під час зустрічі в медіахабі військові вчергове акцентували увагу на стереотипах, пов'язаних із призовом. Строкову службу в ОАС не направляли жодного хлопця. Це тільки в добровільному порядку. Добровільний порядок підрозуміє себе підписання контракту. Коли хлопець підпише контракт, тоді він буде направлений до зони ООС. Олег Енриксон, Олексій Правицький. Цей день.